Вітаю, друзі. Продовжую ефір телеканалу ITV Media Group, програма «Акценти». Сьогодні, як було анонсовано, мій співрозмовник, голова Асоціації ветеранів-підприємців Сергій Позняк. Працюємо в прямому ефірі. Телефон до студії незмінний 096-496-400. Також ставте свої запитання під час прямої трансляції нашої програми на нашій сторінці у соціальних мережах. А ми розпочинаємо нашу бесіду. Приєднуйтесь, насамперед, ветерани, їхні рідні, я думаю, буде цікаво. Моє шанування. Доброго дня, дякую за запрошення. Логічне запитання, не можу не поставити, причини візиту людини такої величини на Рівненщину. Ну, про величину – це перебільшення, звичайна людина, і насправді я приїхав на Рівненщину, тому що тут великі люди, тому що тут саме стартував пілотний проєкт нашого спільно з партнерами із США ветеранського бізнесу. Це ветеранська логістика. Нам завдяки співпраці з американцями, з Державною службою зайнятості і з місцевим управлінням у справах ветеранів, реально спільним старанням дуже в короткі строки вдалося залучити 1,5 мільйона доларів у ветеранський бізнес. Організувати тут школу водіїв категорії С1. Наші партнери закупили більше 150 маловантажних бусів на 1,5 тонни на коробці автомат. 4 буси передані зараз в школу, в Центр професійно-технічної освіти Рівненський, який в Олександрії знаходиться, Державної служби зайнятості. На них вже розпочаті заняття, і ми будемо, як студенти ці відвчаться, отримують водійське посвідчення категорії С1, вони отримуватимуть у безкоштовний лізинг або в безкоштовний кредит ці машини в розсрочку і матимуть замовлення від різних великих логістичних компаній. Ви сказали коробка автомат. Дуже багато зараз точиться дискусій про активізацію виробництва автомобілів з ручним керуванням. Чи є серед них такі? Серед них таких нема зараз, але ми переобладнуємо. Ми дуже круто зараз розпочали співпрацю з Міністерством внутрішніх справ. В мене була розмова і зустріч з Катериною Павлюченко щодо пришвидшеної сертифікації цих машин, особливо навчальних, да, для того, щоб вони були переобладнані, і ми їх переобладнуємо для людей з інвалідністю, ну, таких, як я, які там з війни повернулися не цілком. Ви згадали про Сполучені Штати Америки. Я знаю, що ви проходили реабілітацію саме в Сполучених Штатах Америки. І, ну, я знаю, що ви маєте свою точку зору відносно їхньої системи, зокрема, в питанні протезування. От у мене запитання, що ми повинні взяти від них, а що їм, можливо, вже пора взяти від нас? Ну, на жаль, мій досвід негативний. Протезування в США, той фонд та організація Кандіц, в яку ми потрапили, вона виявилася не зовсім доброчесною. Да, і в основному якби задача тих ветеранів, ветеранів військових з пораненнями, які потрапляли до них, це збирати пожертвування. Да, от. Протез зробили мені, не тільки ми, ну, багатьом там у нас, і багато відео, фото і скарг на цей фонд. Неякісний такий, що він розривав культю, але я вам скажу, що медицинська система в Сполучених Штатах, взагалі за кордоном, дуже відрізняється від нашої. Там, ну, для місцевих навіть така якісна медицина не дуже доступна. Для багатів, да. Ну, середній клас, ну, у них нема доступу до такої, до якісної медицини. Ще вже казати про наших бійців. Знаєте, порівняно з, ну, з Superhumans'ом, да, от, ці клініки, я не знаю, на якому вони рівні. Superhumans – це просто космічний корабель там, найвищого покоління, порівняно з тими клініками, які ми відвідували в Америці. І ми тут, говорячи про клініку Superhumans, ми говоримо про протези українського виробництва.
Так, протези української, ну самі гільзи українського виробництва вони роблять тут. От ці ну, ступні вони закуповують у передових виробників. Вони співпрацюють і з Отобоком, і з іншими компаніями. Я реально в Суперхюменсі познайомився з президентом Отобока. От. Але досвід саме протезування, виготовлення цієї культи м'яча, він у нас уже, ну, на жаль, дуже суттєвий в Україні цей досвід. Да? От, дуже суттєвий. І такого досвіду нема ніде. Нема. От ніде в світі, на жаль, найбільше досвіду роботи з ампутаціями – це в Україні. Щиро вам дякую. Сергій Позняк, голова Асоціації ветеранів-підприємців, наш сьогоднішній співрозмовник. Пишіть свої запитання в коментарях під час трансляції нашої програми на нашій сторінці в соцмережах. Далі давайте перейдемо до другого блоку нашої бесіди. Це, власне, підприємницька діяльність. Так. Я сьогодні мав можливість бути на прес-конференції, де ви зустрічалися зі студентами. Ви так описали ситуацію, в якій опинилися підприємці, і в нерівній ситуації, в нерівних умовах, насамперед, ветерани-підприємці. Яких бізнесменів, відомих представників потужних фірм вам довелося бачити на фронті? Ну, почнемо з Сергія Жуйкова. Це колишній директор Blackshield Capital. Величезна компанія фінансова, яка займається обслуговуванням великих клієнтів там, з портфелем там, півмільярда доларів. Наприклад, Аністрат. Да. На жаль, трагедія. У Аністрата загинув син на фронті. Одного разу ми мали бути там з ним в панелі на Форбсі. Я не знав, як я буду взагалі дивитися людині в очі, яка втратила дитину. Наприклад, Сергій Гусовський, до речі, він випускник, а студент Острозької академії. Я сьогодні там був. Ви в Острозі були, так? А? І в Острозі встигли побувати. Так, в Острозі був, була зустріч зі студентами. Наприклад, Володимир Терещенко, великий енергетичний бізнес, ну, Масінаєм. Та відома юридична компанія. Цей список можна продовжувати. Це, знаєте, що значить? Це значить, що бізнес на війні. От ми, я весь час там привожу в приклад дослідження Українського ветеранського фонду, в якому чітко сказано, ну, підприємці – найчисельніша категорія серед інших категорій зайнятості. Серед дійсних військовослужбовців. 13% від всіх дійсних військовослужбовців – це підприємці. От у мене такий образ зараз перед очима стоїть. В мене сусід на фронті, і от в його дверях його квартири, ну, платіжок 20, встромлені в різні щілини дверей. Я можу просто масштабувати на рівень підприємницької діяльності. Підприємці втратили однозначно, воюючи за свою державу. І оцей проект, громадська ініціатива «Маніфест 42», чи чує вас влада? Чи все-таки все одно, попри все, коли власник підприємства на фронті, все-таки домагається перевірок, ревізій, домагається. Покарання і так далі? Насправді, дивіться, у нас є певна, м'яко кажучи, колізія. А як сказали в офісі генпрокурора, це реально системна проблема скоро буде. У нас військовий, мобілізований, який йде у військо, він не має права займатися підприємницькою діяльністю за законом. Це поки що НАЗК не відкриває там провадження адміністративні, кримінальні. Він має закрити бізнес свій на ключ, ліквідувати підприємство і йти на війну. От, якщо він отримує там зарплату, тобто він стає на військову службу, він отримує зарплату як військовий, все, це ну, реально можна кваліфікувати як корупцію. От. І що у нас буде зараз наслідком цього? Це раз. Два, ну, самі умови. Да? От, розумієте, тільки власник бізнесу в кризовій ситуації може ефективно управляти бізнесом. Він знає, де там переключити, що там підкрутити, де газанути, де навпаки пригальмувати. А власник бізнесу неприродним способом витягнутий із процесу і воює на ЛБЗ. На жаль,
скажімо так, ефект тиску правоохоронців на бізнес, ну, присутній. Тому ми створили цю платформу «Маніфест 42» для того, щоб це врегульовувати. Доволі успішно, як я бачу, по результатам нещодавним. Дай Бог. По визволенню одного з банкірів, так? Да, і банкіра визволили, 4 людей відпустили з тюрми, майно поповертали, 5 прокурорів, тільки вже за період нашої взаємодії з офісом генпрокурора, вже реально отримували підозри, справи йдуть в суд. От. Взаємодія з офісом генпрокурора, вона вже набирає таких більш чітких обрисів. Реакція влади, на щастя, є, але ще дуже багато роботи. Ну, ви розумієте, з огляду на це все, що от ветеранський рух, зокрема ветеранські громадські діячі, асоціація, це такий, знаєте, солодкий такий привабливий лакмусовий папірець для, ну, знову таки, олігархів, які так, стоять, точно, на превеликий жаль, сьогодні за політичними структурами. Багато хто з наших громадян надіється, що саме ветерани, саме ветеранки, люди, які повернуться з фронту і створять політичну силу, яка зайде в парламент, дай Бог, після перемоги, вони якраз і розірвуть цей гордіїв узел. Тобто, коли не будуть олігархи керувати політичними фракціями, силами, а от як в ситуації ветеранів, власне, сам ветеранська підприємницька діяльність, самі ветерани, оці навіть прізвища, які ви назвали, зможуть бути самодостатніми. Чи були пропозиції вже для вас від лідерів всеукраїнських приєднатись до тієї чи іншої політичної сили? Яка ваша реакція і бачення на це все? Від лідерів не було, а від партії було. Ну, так, особисто. Ні, ну, відверто... Тобто гроші пропонували, да, місце пропонували. Відверто пропонували гроші. Тобто в нас війну все-таки вже починається передвиборча кампанія. Потрішки, так виходить? Я не знаю, чи це передвиборча кампанія. Я вам просто розкажу, який це носить характер. Да? От... Підходить представник певної політичної сили, парламентар, і каже: Сергій Станіславович, за вас скоро всі партії почнуть битися. А ми, якщо ви плануєте якесь своє політичне майбутнє, готові вам підставити плече, проконсультувати, підтримати. І якщо вам потрібне фінансування, одразу готові вам 200 тисяч. Що говорить Сергій Станіславович? Сергій Станіславович говорить, я не планую, тому що я, ну, насправді не планую. Я відчуваю себе в громадському секторі впевненіше. Це раз. Ну і потім якби наступне коло, теж розмова з певними представниками іншої політичної сили. Ну, я розповідаю, якби, що вже почалася ця історія з долученням ветеранів до політичної діяльності. І вони кажуть: Сергій Станіславович, менше одинички не погоджений. Я кажу, це ви, кажу, мені вже закидуєте, кажу, це цінник. От, ви знаєте, для мене політична діяльність – це такий, ну, для мене небезпечне таке середовище, незнайоме, шкідливе і токсичне. Так. Це є кудись вляпатись. Я зрозумів. Дякую вам за таку відверту відповідь. Ну, ми десь з вами колеги, тому що вас можуть бачити глядачі в телеефірі так само в рамках проєкту «Патріот», да, під час трансляції «Телемарафон». Розкажіть про цей досвід. Що хочете донести цим проєктом для глядачів? Хочу донести правду. Реальний проєкт класний. Ніяких темників, нічого. Навіть, знаєте, от коли йде зйомка програми, просто дають сюжет. Іноді навіть, ну, я не знаю, який це буде сюжет, про що. І я по-чесному формую свою думку і кажу її прямо на камеру, і вона потім іде в ефір. Складні дуже теми піднімаються для про ветеранів, військових, військовополонених, СЗЧ, законодавство, ТЦК,
І про все це чесно, чесно говорю. Є в нас запитання від нашого підписника. Очевидно, я думаю, ми знаємо, про кого йдеться. Його звуть Ігор. Це власник експрес-перукарні в Рівному. От його цікавить, чи можна податись на якийсь із грантів від держави, щоб створити мобільну перукарню, курсувати по військовим частинам і стригти ветеранів, робити їм зачіски. Що ви йому порадите? Ну, по військовим частинам, дивіться, по порядку. На грант податись можна, такі гранти є. Ми офіційні партнери Міністерства економіки. От, і надаємо консультації з заповнення цих грантів. Раз. От. Друга ситуація, яка, звісно, можна їздити по військовим частинам і стригти військових. Очевидно, йдеться про мобільну перукарню. Так. Да. Ну, мобільна – ні, класна історія. От, мобільна перукарня якраз у нас бусиці даються. От. Але їздити по військовим частинам можна, просто у військових частинах є свій перукар, от, і до нього, правда, до нього треба записуватися і стригтися, ну, там, через деякий час. А взагалі мобільна перукарня – класна штука. От, у нас в госпіталь приїжджали хлопці, стригли нас теж безкоштовно, і це було дуже так на часі. Тому що, ну, так без ноги не сильно вийдеш. Пане Ігоре, ви почули? Хороша штука, маєте можливість подаватись, спробуйте, є можливість реалізації. І ну, ми проконсультуємо, підтримки. Проконсультуємо з написання бізнес-плана, розповімо, підтримуємо, відменторимо, навчимо, якщо потрібно. У нас є своя бізнес-школа в асоціації, ми вчимо ветеранів підприємництву. От, я член цього клубу, і реально у нас є доступ до менторів, ну, це великих бізнесменів, які дуже охоче менторять підприємців-ветеранів. Реалізація ветеранської політики на Рівненщині. Я знаю, що цієї суботи в обласному центрі буде потужний велелюдний захід. Розкажіть детальніше, що це за захід. Я знаю, що ви там будете. Да, ми будемо представляти проєкт «Вміло діло». Це спільно з американською компанією «Астар Бізнес Менеджмент Бізнес». Але це буде відбуватись в рамках проєкту «Рівненська єдність». «Рівненська єдність», де будуть представлені всі ініціативи щодо ветеранів і освіти, і не тільки ветеранів, які є зараз на Рівненщині. От. А в рамках цієї рівненської єдності ми спільно буде президент цієї компанії приїхав, Азіз Мамає, віце-президент Ігор Тринос, вони з оборонного сектору. Угу. І вони приїдуть сюди, вже втретє вони приїжджають сюди, презентувати разом зі мною проєкт «Вміле діло», який ми зробили, ну, цими бусами. Тобто те, що ви говорили на початку програми, але це не буде тільки презентація проєкту, а ще й різні, скажімо так. Не буде, там буде багато активності, буде освітня, Острозька академія буде представлена, управління у справах ветеранів, будуть представлені інші ініціативи щодо розвитку не тільки ветеранського підприємства, а взагалі соціального забезпечення, захисту прав ветеранів. От, буде дуже багато поважних гостей, які покажуть, як Рівненщина готова до прийняття тих, хто повертається. Так чи готова Рівненщина? Бо тема нашої програми, якою має бути ветеранська політика? А от яку можете дати оцінку? Завтра дізнаємось. Ветеранська політика має бути сучасною. Да, починається вона реально з законодавства. От. А у нас на сьогодні, да, я приводив сьогодні декілька разів на зустрічах тезу, верніше, думку одного американського генерала, що найкраще, що може зробити держава для тих солдат, що воюють, це показати, як вона турбується про ветеранів. Це стосується і мобілізації, це стосується і успіху на полі бою. Це, ну, люди бачать, як ми турбуємося за тих, хто повертається. На жаль, на сьогодні
ми бачимо картину трохи іншу. Да. Наприклад, як турбується держава про ветеранів-підприємців. Законодавства щодо ветеранського підприємництва нема. Законодавства щодо статусу учасника бойових дій 93-го року. Так, там туди входять, я так дивився, ветерани Афганістану, Іраку. Всі ветерани, починаючи з Першої світової і закінчуючи АТО і повномасштабкою. Там мільярд правок, в яких і самі законодавці плутаються, вже не говорячи про те, чи, ну, ті чиновники, які приймають рішення про присвоєння цього статусу. В результаті цього виникає плутанина, і статус можуть не отримати ті, які брали участь, і отримати ті, які не мають цього відношення. Якщо не помиляюсь, вам належить фраза «не ветерани повинні пристосовуватись до суспільства, а суспільство до ветеранів». Тут йде мова про цілий, напевно, баласт. От ви зустрічалися зі студентством, так? Напевно, треба починати вже, можливо, навіть ще й раніше починати розбудовувати цілу культуру ставлення до ветеранів. Ми бачимо такі невеличкі такі прояви. Острівці. Там, прикласти руку до серця при зустрічі з ветераном, десь там поступитися місцем. Є зараз громадські організації ветеранські створюються, які моніторять по великим містам питання доступності, безбар'єрності і так далі. Адже ми знаємо, що прийнята програма Олени Зеленської «Безбар'єрність». Да. Є 6 пілотних міст. Яка вона має бути все-таки, оця от філософія? Це ж не на роки, це ж не на рік, це на десятиліття. Ну, по-перше, філософія має бути. Да. От, і у нас має бути, мабуть, свій шлях по формуванню цієї філософії. От. Але для цього суспільство має зрозуміти ціну подвига ветерана і ціну відносного спокою в тилових містах. Не можна судити людей, що вони не розуміють, що відбувається на передовій, це неможливо зрозуміти, поки сам не відчуєш. І, звісно, ключову роль в цьому має відігравати профільне відомство. Тобто комунікаційна стратегія має бути на просто найвищому філігранному рівні для того, щоб доносити до ветеранів, що їм має дати держава, що їм має дати уряд, і доносити до суспільства, що зробили для них військові і ветерани. Так. І створити, знаєте, ми маємо відходити від патерналізму і типу, відкупатися, да, від ветеранів, дати якусь там пенсію, виплату, да, пільгу. Да. От. Треба створювати їм удочку, а не рибу. І теза, ви правильно сказали, теза, що ветерани мають інтегруватися у суспільство, вона вже застаріла, не працює, все. Також вам належить ініціатива переглянути концепцію щодо, там, наприклад, таке, що є санаторії для оздоровлення ветеранів, то не потрібно будувати власні санаторії там, від Мінвету, так? Тому що є відповідне міністерство, яке цим опікується. Це так, теж вектор досить складний, і це буде не просто для багатьох зробити. Вектор складний, але от Міністерство ветеранів воно має стати замовником для всіх. Навіть не замовником, скажу так, таким постановщиком, постановщиком задач. Режисером-постановником. Міністерство охорони здоров'я робіть це, Міністерство соціальної політики робіть це, Міністерство освіти робіть це, оборони це. Да, для ветеранів. От. Цим мають займатися профільні відомості. Ну, як Міністерство ветеранів буде займатися санаторієм. Вони займаються ветеранами, вони не займаються медициною. Там немає фахівців. Є ще така теза, що керівні посади у державі після війни повинні займати ті, хто проливав за неї кров, хто воював. Як ви до цього ставитеся? Чи це має бути здоровий баланс? Я ставлюся до цього позитивно. Це статистика і, в принципі, успішна практика багатьох успішних країн. Коли після війни багато ветеранів приходять в політику. Але розуміти, це має бути свідомий вибір і свідомий похід в політику. Просто прийти в політику, тому що ти військовий і не розумієш, як це управляти державою, да, що таке державотворення,
так не можна. Можна багато чого натворити справ помилково. Да? Тому я просто пораджу тим військовим ветеранам, які планують йти в політику, щоб вони ну, як можна найшвидше почали отримувати профільні знання, навички і вчитися цьому. Тому що як відповідальний громадянин має навіть відповідальний в цьому розбиратися. Да? От, як допомагати державі ставати сильнішою, ставати більш комфортною для своїх громадян і займати якби, більш високі місця на міжнародній арені. От, це справа будь-якого відповідального громадянина. Якщо ти там відстороняєшся і кажеш, хай держава там, сама якось там стає потужною, там, квітучою, заможною, там, добробутною для мене, то так не вийде. Це тільки громадяни можуть зробити. Дякую. Програма добігає кінця, менше хвилини лишається. Не можу не поставити запитання від Оксани Власюк. Маєте прихильницю віртуальну. Дивлюсь на цього чоловіка, дивуюсь. Має поранення, брав участь в бойових діях. Звідки стільки позитиву? Ну, я скажу пані Оксані, що пан Сергій ще батько чотирьох дітей, тому він просто не має права не бути не на позитиві, правда? Це вже, напевно, якась рекомендація і для ветеранів, для ваших побратимів. Я вам скажу, що від того, що я маю поранення, нічого не змінилося. Не змінилися мої цінності, не змінилися мої переконання, любов до батьківщини, до моїх дітей, до дружини, до Наташі. От, і це тут і тут. От розумієте, а якщо ну, в мене ж нога не виросте із-за того, що я буду там сумувати там, або засмучуватися, тільки настрій оточуючих псується і зі мною ніхто не буде дружити. Що з ним дружити? Він сумний. Якщо ти вижив, все інше перетворюється на просто задачу. Все. Я вам щиро дякую за таку думку. Сергій Позняк, голова Асоціації ветеранів-підприємців, був наш сьогоднішній співрозмовник. Це були акценти на телеканалі ITV Media Group. Дякую за вашу активність. Слава Україні! Героям слава!